Вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Сьогодні будемо спілкуватися про, напевно, найбільш, ну, принаймні, одну з найбільш резонансних і скандальних тем останніх місяців для Одеси. Це доля пам'ятника Катерині ІІ на Катеринінській площі. Офіційно пам'ятник називається «Засновником Одеси». Щоправда, саме центральною фігурою архітектурної композиції є російська імператриця, яка викликає, скажімо так, м'яко кажучи, негативну реакцію в достатньо великої частини українського суспільства, особливо в контексті російської агресії. 19 вересня відбулися онлайн громадські слухання щодо цього питання. Були одесити висловили дуже багато різних думок, пропонували різні варіанти. На слухання записалося понад 1100 осіб, щоправда, де-факто взяли участь там близько 5000, але це все одно достатньо велика кількість. І ще протягом місяця триватиме мерія збиратиме думки одеситів онлайн, після чого систематизує все, що думають про цей пам'ятник одесити, і на підставі цього буде винесене якесь рішення. От про долю пам'ятника і, власне, про усі ці процедури, про які я зараз згадав, ми будемо говорити з народним депутатом 7-го скликання Павлом Кириленком. Вітаю вас, Павле. Так, вітаю. Павле, ви багато років очолювали Одеський обласний осередок однієї з націоналістичних партій, були одним із організаторів протестів проти встановлення пам'ятника Катерині ІІ. Я думаю, що цілком правомірно його називати саме так зараз. Ви тоді, скажімо так, об'єднали, ну, ви там і та ще там побратими об'єднали патріотичну громадськість Одеси, проводили акції прямої дії. Під час однієї з них навіть були побиті активісти, націоналістичні активісти та просто ті одесити, які не хотіли бачити цей пам'ятник. От скажіть, яка ваша думка зараз щодо цієї архітектурної композиції і яким ви бачите вихід із ситуації, яка зараз склалася? Тобто, коли частина суспільства проти, частина за, ті, хто проти, вони теж різні варіанти пропонують. Ваша думка? Ну, до речі, на прикладі тих подій, а це відбувалося в 2007 році, і, напевно, найлегше знайти вихід із ситуації, яка склалася зараз. Тому що згадаємо, що в 2007 році на місці нинішнього пам'ятника Катерині був пам'ятник Потьомкінцям. І коли, власне, знімали пам'ятник Потьомкінцям, то теж дуже багато одеситів, які просто проходили поряд, знаходилися в цьому районі, а це, до речі, була ніч, але все одно по Одесі це було літо і багато людей гуляло ще. Дуже багато одеситів в цьому обурювалося. Але, тим не менше, пам'ятник зняли абсолютно без всяких дискусій, без всяких розмов. От просто взяли, прийняли рішення і зняли. І нікого не попереджали про те, що от будуть його знімати. Прийшли і зняли. Ну, через те, що там була кількість, певно, казаків, які знали, що таке планується, вони цілодобово там чергування влаштовували. От. Ну, це вже інше питання. Так от, власне, перший момент, на якому варто зафіксувати увагу, що зараз у нас взагалі-то воєнний стан, у нас іде війна, бойові дії не так далеко взагалі від Одеської області відбуваються. Воєнний стан передбачає, що в принципі керівництво в регіонах здійснює військово-воєнна адміністрація. Я не розумію, навіщо стільки галасу і стільки от дискусій сьогодні інформаційно розганяють навколо цієї ситуації. Потрібно діяти так само, як діяли в 2007 році. Абсолютно тихо, без всяких там дискусій і розмов, просто зняти цей пам'ятник і відвести куди завгодно. Звичайно, там то, що мова йде, там парк якийсь створити. Та, будь ласка, хай створюють парк, хай створюють все, що завгодно. Але те, що зараз ця ситуація нагнітається, оці дискусії, це взагалі неприйнятно до того
до тої епохи, до тих подій, які сьогодні відбуваються, і до війни, яка зараз, власне, точиться. Таке враження, що нібито ми зараз живемо в мирний час, в демократичному суспільстві, і тому треба щось обговорювати. От, значить, перший момент, не треба нічого обговорювати, є, значить, петиція, є рішення людей, та зрештою є агресія Російської Федерації, країни-агресора, да, окупанта проти України, і тут, здається, все очевидно. В плані пам'ятника Катерині ІІ, тому що це є, власне, попередниця, да, тих, хто сьогодні знаходиться в Росії при владі. Але є ще другий момент. Другий момент, знову ж таки, в контексті 2007 року, тоді, якщо ми уважно згадаємо, як все відбувалося, то протягом, ну я би сказав, півроку в інформаційному просторі Одеси просто відбувалося тотальне зомбування. По всім телеканалам, по всім новинам одеським. Ну просто от не було, там, я не знаю, не було години, щоб не виходили якісь репортажі і не розповідали про те, що там Одесу заснувала Катерина ІІ, про те, що потрібно, значить, встановити справедливість і відновити їй пам'ятник і так далі. Тобто проводилася реальна потужна інформаційна кампанія. Причому я вас переб'ю на секунду. Це було і на каналах нібито патріот Едуарда Гурвіца, так, який позиціонував себе як мер все-таки патріотичної частини суспільства, і на каналах там того ж сепаратиста Маркова. Так, абсолютно на всіх каналах це відбувалося. І ніхто не обговорював питання, чи треба встановлювати пам'ятник, чи не треба. Всі просто промивали Одеси, там, можна сказати так, мозок, розповідали, що от це історична справедливість, і пам'ятник має бути встановлений. І розповідали, який великий внесок, значить, вона там зробила в розвиток і заснування нібито Одеси. Значить, це другий момент, з якого треба дійсно вчитися, як правильно проводити от подібні речі. Не потрібно сьогодні ніяких дискусій, а потрібно має бути жорстка, чітка державницька позиція, що має бути. І от з цього приводу третій момент. В 2015 році постановою Верховної Ради було проголосовано, що Днем заснування Одеси приблизно 600 років тому, що Одесі 600 років тому. Про це було проголосовано в Верховній Раді. І були дані конкретні зроблені інструкції, вказівки, рекомендації місцевій владі в Одесі, власне, організувати комплекс питань, пов'язаних з просвітницькою роботою, інформаційною роботою, для того, щоб от, власне, в місті Одесі провести цю роботу, розказати, роз'яснити, що це таке і з чим пов'язано це 600-річчя Одеси, коли, власне, насправді була заснована Одеса. Так от, якби в 2015 році одеська місцева влада і одеський мер прислухалися до цих рекомендацій Верховної Ради, то сьогодні, знову ж таки, би таких проблем і таких питань не стояло. Тому що, мені здається, тут в тому плані все очевидно. Одеса була заснована в часи, ну, значить, перша згадка про порт, місто, фортецю на території нинішньої Одеси під назвою Коцюбіїво. Це було в 1415 році, це в часи, значить, Великого князівства Литовського, або можна ще називати цю державу Литовсько-Руською державою, на чолі якої був князь або король, тому що ми знаємо, що ця людина потім коронована, була Вітов. От, власне, в часи Вітовта була проявлена його особиста воля по визволенню цих земель, власне, Причорномор'я, багатьох земель Русі, вплоть до Києва, від татаро-монгольських загарбників, від монгольської орди. І, власне, через те, що цим королем литовсько-руським була проявлена воля, в плані визволення цих земель, а по-друге, є письмова згадка, що якраз в часи його правління тут вже було місто,
успішне, яке процвітало, розвивалося і був порт, значить, очевидно, що має бути пам'ятник в Одесі засновнику міста Вітовту. Ну, або там, скажімо, не засновнику, або, а як людині, яка проявила волю в плані того, щоб визволити ці землі, щоб вони повернулися, власне, знову в спільну державу там Русі. А ми знаємо, що Литовська держава, вона ставила собі за мету відновлення Русі, відвоювання руських земель, да, і руська, значить, громада, руська аристократія, вона підтримувала владу Литви і короля Вітовта. Відповідно, от за проявлення цієї волі ми можемо сприймати, що це воля в тому плані, щоб от, власне, була заснована Одеса, тобто місто, яке сьогодні знаходиться тут, в якому ми сьогодні живемо. І тому мені здається абсолютно очевидно, що має бути пам'ятник, власне, людині, яка проявила волю в плані заснування Одеси, а це королю Вітовту. І от, власне, я так кажу вже короткими тезами, да, але дійсно до цього процесу потрібно підключати істориків, потрібно проводити конференції, знімати фільми там, і так далі, проводити просвітницьку інформаційну роботу. Ну, власне, чим мала би займатися одеська влада? А вона цим не займалася, а сьогодні вона намагається от якось цей процес, по великому рахунку, мені здається, забалакати. От приблизно от такий в мене погляд на ці події. Ну, от я пригадую 2015 рік, і коли оці рекомендації від Верховної Ради, те, що ви кажете, були, і тоді Геннадій Труханов відреагував, що ну він, в принципі, не проти того, що був такий своєрідний історичний дуалізм. Хто вважає, що Одесі там понад 600 років, ну, нехай, це його право. Хто вважає, що Одесу заснувала Катерина, це теж його право. День міста буде все одно 2 вересня святкуватися. І так, щоб усі були начебто задоволені. І от у зв'язку з цим я, власне, прогнозую, що на от подібну пропозицію, яку ви озвучили, скаже мер та представники міської влади, що нехай буде пам'ятник Вітовту, але нехай буде пам'ятник і Катерині. Це ж наша історія, мер про це відверто каже. Ну, справа в тому, що сьогодні така країна, як Литва, проти України не здійснює агресію, а навпаки, це є наш найкращий, один із найбільш таких найкращих союзників, да? Ну, окрім там Польщі, ще інших країн Балтії, там Великобританії. А Росія – це є країна-агресор, а Катерина ІІ – це одна із теж там імператриць, яка здійснювала експансію, яка здійснювала окупацію України, яка здійснювала політику закріпачення, тобто впровадження рабства на території України, якого, в принципі, не було, і українці не знали, що це таке. Тому тут… Знищила наші збройні сили тогорічні. Так, звичайно, знищила козацтво. Тому, ну, які тут можуть бути, я не знаю, дискусії? От як в 2007-му не було ніяких дискусій. От вирішили зняти пам'ятник Потьомкінцям і встановити Катерині ІІ. І зробили, і нікого не питали. Нікого, ніяких громадських слухань не проводили, нічого, онлайн там конференції. Просто щодня поливали, значить, інформаційний простір от цими розмовами, який великий внесок вона зробила. Тобто це пряме замбування. Ну, нам замбування не треба, тому що на нашому боці дійсно історична правда. Ці всі документи є, і ну, достатньо просто цю інформацію донести до людей, до одеситів. От і все. Вам не здається, що це не стільки замбування, скільки намагання зняти з себе відповідальність? От петиції, да, надійшли до Зеленського, 2 петиції щодо ліквідації пам'ятника Катерині, демонтажу його або перенесення кудись. От, і Зеленський сказав, це справа місцевої громади.
Труханов теж не хоче бути крайнім в цій історії і каже, ну, давайте одесити самі вирішать, я не хочу ані з тими думку, я свою думку висловив, але це суто моя, я там не хочу брати на себе відповідальність. Те саме голова обласної військової адміністрації, що, ну, начебто це питання не моє питання. От ніхто із, власне, політиків та чиновників не хоче брати на себе відповідальність. Чи не здається вам, що от ситуація виглядає саме так? Так, погоджуюсь, вона дійсно виглядає саме так. Я мав на увазі під зомбуванням це те, що робилося в 2007 році, коли людям, одеситам, просто промивали мозок кожної години по всім інформаційним там, значить, каналам Одеси. А те, що зараз, однозначно, да, це одна гілка влади перекладає відповідальність на іншу. Ну, таке враження, начебто ніякої війни зараз не відбувається, і ми живемо в звичайному демократичному суспільстві. Але ж це зовсім не так. І, повторюсь, воєнний стан передбачає управління воєнною адміністрацією. Ну, яка в Одесі влада, який мер, ми всі добре знаємо. І очікувати від них якихось інших рішень, мені здається, не варто. Тому, враховуючи той стан і ту ситуацію, яка сьогодні в країні, мені здається, що все ж таки відповідальність за ті, ну, за вирішення цього питання мала би взяти на себе воєнна адміністрація Одеської області. От дивіться, ще такий момент, власне, повертаючись до слухань, які у нас відбулися 19 вересня, було безліч варіантів. Мені цікава от ваша думка, який ваш, ну от я просто назву декілька. Знести, власне, центральну фігуру в Катерині, залишити інші чотири, поставити, нічого не зносити, поставити інформаційну табличку, що це пам'ятник там російським імперським окупантам, там, ну, історично обґрунтувати просто, що це пам'ятник носить там негативний історичний контекст, проте це теж наша начебто історія. Так, нічого не чіпати, як я вже сказав, перенести до парку там якоїсь, міністр Ткаченко сказав там радянської та імперської окупації, мер Труханов сказав там радянського та російського минулого Одеси. Ну, можна сформулювати по-різному, але от який варіант найкращим бачите ви? Ну, я розумію, що мова про, власне, залишення пам'ятника на його нинішньому місці не може йти мова, з вашої точки зору, але от який варіант демонтажу ви бачите найкращим? Або там позначення історичної таблички, як вже сказав. Я вважаю, що на сьогоднішній момент є один очевидний факт, що відбувається агресія, і більше того, нарешті, да, українці зрозуміли, що ця агресія Росії, да, або там Московії, як насправді було би правильно говорити, відбувається сотні років, там вже близько 400 років, і тому подразником є саме Катерина ІІ, звичайно, як цариця Російської імперії, яка здійснювала, ну, певні форми геноциду навіть проти українського народу. Тому, звичайно, цей пам'ятник має бути демонтований. Те, що там є приліплені до неї нібито там засновники ще міста, там, да, видатні там, значить, ці особистості, які теж приймали участь в розвитку Одеси, ну, навіть сама форма зображення, як цей пам'ятник створений, да, там, де вони там десь в ногах у неї. Підніжжя, да, той же Деволан, да, Воронцов. Стоять, да. Да, це навіть неповага до них самих. Тому я вважаю, що повністю має бути вся ця композиція демонтована. Звичайно, сам цей постамент можна залишити. От. Але композиція разом з засновниками, разом, ну, з так званими, як вважається, засновниками, звичайно, там є люди, які достойні, да, дійсно пошани там і якогось відзначення, але в якійсь іншій формі, а не в принизливій, як в цій композиції. Тому от я вважаю, що от це має бути демонтовано, можливо, постамент можна залишити,
І, напевно, просто встановити якусь табличку, що може і хай після війни от буде на цьому місці встановлений там дійсно пам'ятник, який буде відображати історичну справедливість щодо питання там заснування міста Одеси. Ну, може якось так, я бачу. Звичайно, поки що, можливо, не варто вирішувати, що конкретно має бути на цьому місці, кому конкретно має бути пам'ятник, але просто треба демонтувати пам'ятник Катерині. А що там буде? Ну, буде, ну, після, от після війни тоді, да, тоді треба дійсно вже залучати істориків, проводити дійсно конференції, інформаційну кампанію і тоді щось робити. І на цьому місці встановити, наприклад, пам'ятник Вітовту. Я знаю, що по своїй вже практиці з багатьма її одеситами, відомими, там, популярними, да, до думки яких в Одесі прислухаються, всі погоджуються з тим, що в Одесі от, дійсно пам'ятник Вітовту має бути. Тому що ця людина на ця постать історична на це заслуговує. От. А щодо цього місця безпосередньо, от Катеринівська площа, ну, допускаю, що це питання можна вирішити і після війни. Давайте наприкінці трохи більш широко поговоримо. От, процес дерусифікації і декомунізації Одеси – це такий достатньо, як і України загалом, достатньо такий тривалий процес. Звісно, що він там за два дні чи за два місяці не робиться. На вашу думку, якщо казати саме про Одесу, які найперші кроки мають бути, які можна здійснити от вже зараз? Ну, найголовніше, що ми спостерігаємо, як саме суспільство, да, українізувалося попри все і не дивлячись ні на що. Да. Ми в тому числі знаємо, що в 2014 році навесні одесити зробили свій, скажімо так, цивілізаційний вибір. І жорстко сказали своє слово проти будь-якої там російської окупації і російських впливів. На сьогоднішній момент головне дійсно от не розводити оцих от непотрібних дискусій, не підливати, як то кажуть, масло на сковородку, да, вогонь. Тому що от те, що зараз відбувається, це саме виглядає так. Ну, не потрібно оці дискусії. Ну, є очевидні речі. Да, одесити свій вибір зробили, ніхто в Одесі не заперечує того факту, що дійсно це Одеса – це не просто Україна, це одне із найважливіших міст України, це одне із найпатріотичніших міст України, це, ну, це морські ворота сьогодні, чи більше, ніж раніше, України. І одне з найголовніших, якщо не найголовніше, у вологих мріях Путіна. Так, звичайно. Звичайно, а тому дійсно тут такі питання мають, ну, сьогодні вирішуватися так, як це вирішується під час війни. Є воєнна адміністрація, да, військова, там, військово-цивільна. Є, ну, дуже необхідні потреби сьогодні, да, в підтримці армії, там, в захисті та обороні міста. Я просто взагалі не розумію, як сьогодні можна говорити там про якусь пропаганду. Тут все очевидно. Тут тільки, ну, тут навіть такого слова не потрібно, пропаганда. Абсолютно очевидно, що сьогодні вся нація об'єднана в єдиному пориві звільнитися, звільнити території України, які були захоплені, перемогти ворога, да, і забезпечити Україні можливість в майбутньому бути захищеною, не дозволити, щоб от такі процеси, такі події, як зараз відбуваються, могли повторитися. А для цього якраз дійсно не має бути ніяких сумнівів в тому, що, ну, Одеса – це українське місто, і я переконаний, що сьогодні в Одесі ніхто в цьому навіть не сумнівається. От. Тому питання лише в руках влади. Влада повинна ефективно здійснювати управління, ефективно здійснювати так, як це вимагає воєнний стан. І
і війна, яка відбувається. От і все. От. А вже от після війни вже потрібно дійсно якісь кроки і заходи. Процедури проводити. Так, процеси, да, і в тому числі більш там уже інформаційні якісь кампанії, дискусії, можливо, якісь там ефіри, там, можна там якісь баталії, ну, в контексті, звичайно, лише про Україну. Там, кому ще там пам'ятник встановити, да, але ні в коєму ж разі не окупантам, да, це ж очевидно. Ну, зрозуміло. Ну, от, да, от, так я вважаю. Павло, я вам дякую за цікавий ефір, дякую, що включилися до нас. Дякую, так, да. Я нагадаю, ми сьогодні спілкувалися із Павлом Кириленком, політичним та громадським діячем, народним депутатом України 7-го скликання. Для вас працював Костянтин Гречаний. Залишайтеся з репортером.